Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії сьогодні – Валентин Приходько, депутат Волинської обласної ради. Доброго вечора. Добрий вечір. Ви є представником аграрної партії, входите в комісію по сільському господарству. Власне, про це на минулому тижні говорила з вашим колегою Тарасом Щерблюком, який розповідав про те, що область, держава дуже мало виділяє для малих аграріїв. Що думаєте стосовно цього? Ну, перш за все, незважаючи на те, що я йшов від аграрної партії в депутати обласної ради, я не являюся аграрієм, ніколи ним не являвся, але на початку нашої каденції я пропонував свою кандидатуру, щоб працювати в іншій трошки комісії обласної ради. Хотів, щоб мені дозволили депутати обласної ради працювати в культурі або в освіті. На жаль, так звана більшість не проголосувала за дане рішення, і я залишився в аграрній комісії працювати. Складно. Про що я на сьогоднішній день зовсім не шкодую. Я працюю поруч з потужними аграріями, з порядними людьми, і з людьми, які бачать, які мають своє бачення розвитку не тільки того регіону, в якому проживають, а всієї області. Це і стосується Івана Смітюха, стосується Тараса Щерблюка так само, однозначно. У нас дуже порядна комісія і дуже професійна комісія. Тобто мені комфортно, мені зручно. Я думаю, що ми своєю комісією ще не одне рішення запропонуємо на розгляд сесії обласної для покращення жителів наших громадян. То як почувають себе підприємці, які займаються сільським господарством, фермерством? Станом на сьогодні, ви бачите, що останні, які законодавчі ініціативи підходять від центральних органів влади, обкладають податками їх і обкладають далі. Я, спілкуючись так само з своїми колегами-аграріями, вони кажуть, що вихід, якщо маленькі фермерські господарства, то вихід все-таки в корпораціях. Щоб люди об'єднувалися, люди захищали свої права, люди захищали те, щоб було здати куди свою продукцію за нормальні гроші, а не за такі, як сьогодні диктує умови держава. Тобто є багато дуже ідей, багато як покращити життя того саме дрібного фермера, але їх не можна втілити саме тут, знизу, саме на рівнях там обласної навіть ради. Все треба достукуватися до центральних органів влади, щоб реально звернули увагу на того дрібного фермера. Ну, бо того, що великі аграрні холдинги, вони і так, в принципі, почувають себе більш-менш нормально на рівні держави. А от саме на цих дрібніших людей потрібно звертати увагу. І тоді будуть і надходження податкової бази, тоді будуть і нові робочі місця на місцях. І я думаю, тоді тільки покращиться життя. Якщо звернуть увагу на малих таких підприємців, малих фермерів. Нещодавно на профільній комісії схвалили комплексну програму надання позик окремим категоріям громадян. Називається вона «Власний дім» на 2022-2026. Роки. Роз'ясніть, про що саме йдеться у тій програмі? Програма «Власний дім» існує, вона не один десяток років вже. Вона існувала і раніше. Я, коли був на посаді голови Луцької районної ради, ми так само з депутатським корпусом підтримали дану програму. Ви виділяли гроші під програму для обласного бюджету, і тоді обласний бюджет ставить на чергу молоді сім'ї, які потребують покращення житлових умов на будівництво або на ремонт, і виділяють безвідсотковий кредит, який потім вже ж повертається також в бюджет області. Дана програма, вона необхідна 100%. В свій час, ще раз повторюся, в Луцькій районній раді ми запропонували, щоб в першу чергу ці кредити видавалися учасникам АТО. Щоб хлопці могли дійсно взяти цей безвідсотковий кредит і почати своє будівництво. Як відбувається, наскільки зараз, я думаю, що прозоро так само відбувається черга. І я думаю, що так само вони, ці кредити видаються правильно і так, як повинні видаватися, тим людям саме, які потребують цього. І станом на сьогодні, як доповідав Смолярчук, то там і черга існує, ну і вже багато людей скористалися цим кредитом. Люди задоволені, люди беруть, і тоді тому програма має право на існування. І ми, думаю, будемо далі відстоювати, щоб цю програму наповнювати грішми обласного бюджету. Куди звертатися, аби отримати той кредит? Так сьогодні справа в тому, що і в громадах існують програми, громади, які підтримали дану програму «Власний дім», вони також в себе на рівні громади прийняли дані програми, тобто безпосередньо можна звернутися. Ну, я, як представник Підгаєцівської громади, то говорю, що на сьогодні вже декілька людей скористалися в Підгайцях і пишуть заяви, а тоді ми вже звертаємося в область, ставимо на чергу і тоді отаким чином відбувається. І що саме головне, в програмі
На сьогодні є такий нюанс, що якщо дофінансовує громада, тоді і область йде на зустріч, і швидше продвигається та черга саме тих громадян, які громади виділили під цю програму гроші. Тобто в Підгайцях, наскільки я розумію, є якесь певне співфінансування? Звичайно, що є. Звичайно, що є. Станом, наприклад, там 2 місяці назад до мене звернувся житель Звірова, в якого 6 там дітей, щоб покращення житлових умов, йому необхідно кончити. Ми швидко пройшли цю процедуру, йому допомогли, і він, недавно його бачив на змаганнях, він брав участь у нас в громаді, задоволений, тобто... В Підгайцях вона діє. А скільки в інших громадах вона дієва, я вам не можу зараз так дати відповідь таку акцентовану і таку розгорнуту. Я думаю, що це в обласному управлінні агропромислового комплексу вам цю відповідь нададуть. Але вона діє. Вона дієва, що саме головне, вона дієва. Бо є багато програм, існує в обласній раді, які просто існують, а ця дієва. Уже не один... рік запитую депутатів про те, як вони ставляться до депутатських фондів. 150 тисяч гривень нині тими грішми можуть депутати орудувати. Яке ваше ставлення? Потрібен депутатський фонд? Не потрібен? Потрібно збільшувати, в принципі, ті гроші, якими може розпоряджатися депутат? Сам депутатський фонд, я думаю, на мою думку, на моє глибоке переконання, абсолютно потрібен. Чого? І добре прописано в положенні про це преміювання обласного депутата, про те, що вони, ці гроші, можуть направлятися тільки на лікування. Там, на ремонти чи на встановлення майданчиків і так далі. Для свого піару на ці гроші не можна використовувати. Можна використовувати тільки, якщо в людей реально якась проблема, реально якась біда. І ці гроші можна надавати на лікування. У мене депутатський фонд так само був. І я найперше, що зробив, я зібрав в Підгайцівській громаді старости, сказав, що люди, значить, є така в мене можливість надати хворим допомогу. І я в першу чергу звертав увагу на хворих діток. Я стикаюся безпосередньо кожен день з цією проблемою. І свій депутатський фонд я майже весь роздавав чи віддав. Не знаю, як це назвати. Ну, це не моя заслуга того фонду депутатського. Це просто є можливість, і потрібно ним користатися правильно і надавати допомогу. З якими проблемами найчастіше звертаються до вас ваші виборці? Якщо там не говорити про Підгайцівську громаду, де ви є заступником голови. То якраз цими проблемами звертаються. Найбільше людей сьогодні такі, як вони стикнулися з якоюсь своєю такою бідою, якоюсь чи хворобою, чи чим, якраз найбільше з цими звертаються, з матеріальною допомогою, найбільше. Таких якихось глобальних, щоб якісь звернень серйозних, як де буду депутата обласної. Ну, дороги, ну, освітлення, звичайно, це однозначно. Готуємо запити, озвучуємо їх, по мірі там можливості їх підтримують або не підтримують. Але от найбільше звертаються індивідуально. Та в мене не тільки звертаються, тільки тут в Підгайцівській громаді, де ви кажете, що я заступником. Багато звернень було з колишнього Маневицького району, зараз він вже Луцький, Камінь-Каширський поділений. Але найбільше звертаються індивідуально, що люди, щоб допомогти в матеріальному плані. Хочу вас зараз запитати як депутата обласної ради і як заступника голови громади у Підгайцях. Знаю, що нещодавно, цьогоріч, під протекторат Підгайцівської громади прийшов ансамбль пісні та танцю «Колос». Тут, в принципі, не хочу питати, яка зараз його доля. Мене більше цікавить, в принципі, ситуація з підприємствами, з ансамблями, з іншими подібними організаціями, які раніше були під протекцією обласної ради, потім область через дійсно не дуже великий бюджет цьогоріч просто не могла дати їм раду, почала передавати на громади. Громади, також Підгайцівська, розуміємо, що одна із найпотужніших в області, може собі дозволити плюс один ансамбль, але так не з усіма. Як правильно діяти в тій ситуації? Чи все-таки залишати певні комунальні підприємства, навіть ансамблі, якщо ми говоримо, в області, чи передавати
на громади? Чи держава має якось теж частково ними опікуватися? На мою думку, що найправильніше би було б, щоб це фінансування залишалося на державному рівні. Але станом на сьогодні держава поступила неправильно по відношенню до місцевих рад, до місцевих громад, до місцевих бюджетів. Вони все, що можна, віддають, ну, прийняли законодавчо, що все віддають, що можна на область, на райони, на, вже таких районів немає, і, значить, на громади. Все, що можна, віддають. Ну, так неправильно, так не може бути. Профтехосвіта сьогодні в критичному стані. Область не потягне своїм бюджетом. Реально, сьогодні бюджет кричущий малий в обласні, ну, обласний. Область, ну, працюють спеціалісти, працюють над наповненням того бюджету, але ж він, ну, не збільшиться настільки, щоб всі комунальні установи утримати. І, на мою думку, це державна політика, ну, велась неправильно. Що стосується Колосу, в кулуарах, в кабінетах, не буду казати, на Київському майдані, ну, велась така, якби, полеміка стосовно Колосу, що славна історія Колоса завершилася з життєвим земним шляхом Царства Небесного Городника. Ну, я не зовсім згідний, вірніше, я зовсім не згідний з цією тезою. Ансамбль, колектив, який має 75-літню історію, має право на існування, він не тільки має право, він повинен існувати. Там ми в Підгайцях його взяли під своє опіку, як ви кажете, під своє крило, але ми так само з умовою. Сьогодні обласні очільники порахували, що Колос там обходиться в певну суму, яку на сьогодні обласний бюджет потягнути не в змозі. Хочу наголосити ще одне, там закидачі були до Торчинського голови. Колос ніколи не був на фінансуванні Торчинської громади. Їм сьогодні і так тяжко. І якби ще вони взяли Колос, то вони взяли, позакривали б школу, зато Колос співав би. Не було в Торчині фінансування, було на обласному фінансуванні. Сьогодні в Підгайцях. Але коли ми брали Колос, ми так само працівників Колосу, їхнє керівництво збирали і казали, ми будемо аналізувати протягом півроку, кожних півроку аналізувати вашу діяльність. Якщо ви, крім того, що ми оплачуємо ваші заробітні плати, більш нічого не будете пропонувати себе на рівні області, на рівні України навіть, щоб дещо заробляти, ну, ми так само будемо переглядати вашу політику. Ну, станом на сьогодні вони, в принципі, концерти даються, люди заробляють поки що. Ну, ясно, що на себе вони на всі ставки не заробляють, але по міру своєї можливості якось трошки заробляють. Зараз побачимо. Зараз знову ми будемо приймати бюджет на 22-й рік. Ми знову будемо виділяти певну суму на існування Колоса на півроку. І станом на півроку знову будемо аналізувати їхню роботу, їхню діяльність. І чи варто тримати там стільки ставок, скільки зараз є. Чи, можливо, варто збільшувати, якщо вони так себе будуть презентувати на рівні України, що будуть заробляти. І тільки Колосом буде славитися в Волині і Підгайцівська громада. Просто якось так сталося, що дуже часто з державного бюджету переклали на обласний, а обласний – на плечі громади. А громади виходять крайніми, їм вже немає кому там далі щось там передати, і відповідно вони страждають найбільше. Як цього уникнути? Ну дивіться, в області, в принципі, немає вибору. В них немає чим отримувати ті, і вони змушені передавати на громади і так далі. Та не уникнете ви, станом на сьогодні ніяк ви не уникнете. По розташуванню географічному є там певне підприємство, чи вірніше комунальна установа, і обласна рада, ну, передає її, от і все. А уникнути, ну, станом на сьогодні реально, держава поставила в такі рамки, що просто державна така політика, навіть ті самі у світі. Політика ставить, вірніше, держава ставить в такі рамки, що сільські голови, голови громад просто зобов'язані закривати малокомплектні школи. Вони іншого виходу, просто держава там не бачить. Я не знаю, хто писав закони і на що такі закони були написані. Ну, воно все на оптимізацію йде, і щоб зберегти якийсь там фінансовий ресурс. Але ж про людей ніхто не думає. От сьогодні, да, в Європі вже давно таке існує, що довозять до одної школи дітей. Да, за океаном таке існує вже давно, але це не в наших умовах, коли у нас дорог нема, дороги розбиті, а дітей треба довозити якось. Ну, тобто треба якось було починати
трошки не так з політикою. Ну, але тут посадовці як державного, так і обласного рівнів кажуть про те, що якість освіти покращиться через те, що коли там в школі 50 учнів чи 40, немає спортзалу, немає їдальні, вбиральні на вулиці, і фінансування там на одного учня понад 15-17 тисяч тоді, коли в міських школах 5-7. Тобто є дуже багато переваг на користь все-таки оптимізації. Про ті переваги я казав на кожній зустрічі. Реально і в наших селах нашої громади при зустрічі я це саме батькам і говорив, що я ставив дуже просте одне запитання. Скажіть мені, будь ласка, існують там, наприклад, районні олімпіади або обласні олімпіади? Є переможці цих олімпіад? Чого серед переможців обласних олімпіад такий малий відсоток діток з малокомплектних шкіл, ну, з шкіл або з шкіл, де мало навчається учнів, там, де 40 учнів, як ви кажете, 30, 20 і 50. Та бо того, що немає здорової конкуренції між дітьми і між вчителями. Все, немає конкуренції. В них там 8 діток. Вони приділили увагу кожній дитинці, вони доступно пояснили кожній дитинці, але конкуренції як такої немає. Плюс немає, як ви кажете, правильно матеріально-технічної бази. Немає. В великих школах є вона. Спортзали, санвузли і так далі. В маленьких школах цього якби. В цьому році от ми в Підгацях, дякувати Богу і фінансуванню і так далі, і платникам податків ми зуміли в кожну школу завести, майже в кожну школу завести класи комплекти, то діти ж, якби ви бачили, якими очима дивляться, вони ж не бачили ніколи ні скелета, ні мікроскопа, нічого. А станом на сьогодні ми можемо це собі дозволити, бо ви на початку розмови казали, що громада більш-менш нормальна, одна з кращих в області. Так що, ну, неправильно це. Да, немає конкуренції, да, немає бази, да, заставляють скорочувати, але спочатку потрібно зробити якусь, наприклад, в громаді одну велику, там, не знаю, 2-3 поверхи школу з матеріально-технічним наповненням, з усім, щоб люди з усіх окружніх сіл приїхали, подивилися, сказали, да, я хочу, щоб моя дитина тут навчалася. Цього немає. Спихнули фінансування все на громади, ви зробіть, ви закрийте, ви скоротіть, ви звезіть. А я, ну, то тоді треба колосальні гроші витратити на довіз дітей, на придбання шкільних автобусів, на дороги і на ту ж таки матеріально-технічну базу. Тобто воно, ідея правильна, але виконання її, послідовність виконання, ну, неправильна. Ще ви вже згадували про профтехосвіту через те, що вона з державного бюджету її нині фінансує область, але в тому знову ж таки є певні переваги, тому що кажуть, що держава не могла там поїхати представники в кожне училище переглянути, яка спеціальність потрібна, яка ні. Подавали керівники закладів, що нам там треба ще плюс 50 бухгалтерів і ще плюс 75 економісток чи щось таке. І держава це затверджувала. Окей, а тепер, коли передали на обласний бюджет, то область скрупульозніше підходить до тих спеціальностей, які дійсно потрібні в області. І ми от знаємо про те, що немає спеціалістів з видобутку там корисних копалин, бурштину, зокрема, і вже будуть якісь певні коледжі, училища налаштовані на саме таке навчання. Тобто і тут, можливо, є теж певні переваги. Певні переваги то є, але я знову ж повторюся, так само, як і в школах, так само і з профтехосвітою. Переваги певні є. Здоровий глузд в ідеях є. Виконання неправильне, послідовність виконання неправильне. Потрібно було зайти з іншої сторони. Потрібно було проаналізувати на рівні держави, як якість надання освітніх послуг в профтехосвітніх училищах, які виходять спеціалісти, чи потребують цей спеціаліст на ринку. Сьогодні дуже потужними темпами розвивається те саме ж сільське господарство. Таких спеціалістів потрібно. Можливо, менше якихось інших спеціальностей. Просто передати, просто спихнути на область і на громади – це просто. Це просто, легко. От вам, ви займаєтесь, працюєте. Але спочатку треба було проаналізувати, подумати, обдумати, і тоді тільки. Якби вони поставили на рівень профтехосвіту, щоб вона була конкурентоспроможною і конкурувала між собою, тоді б менше закривалося, менше передавалося тих профтехучилищ. Вони б тоді конкурували між собою, здорова була б конкуренція, і я думаю, на ринку залишили б це найсильніше, але це була вже набагато вища якість. Цікаво, що як і на аграрний сектор, так часто і на культуру якось зважають, там спорт, культура, зрештою, говорять про це в самому кінці. Чому так сталося і чи це можливо виправити?
Знаєте, культура, побутує така думка, та й воно зрештою так і було, що культура завжди фінансувалася по залишковому принципу. Все фінансувалося, а потім що залишалося, то на культуру. Та то неправильно, то ну, в принципі неправильно. Завжди всіх на слуху, ну, хто дотичний до культури, фраза Уінстона Черчилля, коли йшла війна, і до нього прийшов міністр фінансів, от видатки на закладаємо новий бюджет, от он, будь ласка. А Черчилль питає, а де тут видатки на культуру? А цей говорить, ну війна ж іде. Так каже, слухай, зрештою, за що ми воюємо? Чого ми воюємо? Ради чого ми воюємо? Якщо у нас не буде культури, то нам воювати нема за що. Культура повинна бути. Одною з умовою, коли я йшов на посаду заступника підгальського голови, я сказав Юрію Михайловичу Симонюку, що якщо культура і так надалі буде фінансуватися, як вона фінансується кругом, то зрештою ну, немає що робити. І сьогодні культура не фінансується залишковим принципом підгайцях, це я вам точно можу сказати, як людина, яка дотична до цієї галузі. І сьогодні у нас проводиться маса фестивалів, маса спортивних заходів, дні села, день громади і море-море всього, чого я просто не матиму ефірного часу, щоб все перерахувати, що робиться в культурі. Що стосується заробітної плати, так само, в міру того, скільки в нас там закладено в бюджет, ми можемо собі дозволити і премії працівникам культури, працівникам бібліотечних установ. Тобто, станом на сьогодні, за цей рік нашої каденції, культура стала на порядок вище. Виглядати, якщо говорити про рівень області, то чи область почала так зважати? А область, ви розумієте, що в області є цілі управління, там управління культури, це якраз лінія адміністрації. Я вам не можу зараз сказати, я не можу проаналізувати на всю область. Я думаю, що там теж порядок, того, що знаю людей, там фахових фахівців своєї справи. Дивлячись, як проходять також обласні фестивалі, якісь культурні або фестивалі спорту, я можу сказати, стверджувати, бо я буваю часто на таких фестивалях, що вони проходять на високому, належному організаційному рівні і так далі. Ну, я вам можу розказати за от культурне спортивне життя нашої громади більше. Просто дуже часто, давайте пофілософствуємо з вами. Ми говорили про те, коли святкували 150-річчя там, від дня народження Лесі Українки, ми говорили про те, що не переосмислено підходять до цього святкування, адже там традиційно декламують вірші. Так, це потрібно. Традиційно співають кілька пісень, на цьому все святкування завершується, але ніхто в глибину про це не спілкується, не думає. Нещодавно вийшов такий дуже великий документальний фільм про освіту в Україні, і там питали дітей на Сході, що вони знають про Шевченка. Вони дуже класно всі орієнтуються, коли народився, коли помер, але глибини немає. І коли ми говоримо про якісь культурні заходи, ми говоримо знову ж таки про якийсь концерт, декламування, кілька пісень, але без оцього глибокого сенсу, як він часто є там в інших країнах за океаном, як ви казали. Про це переосмислення культурних заходів. Чи воно вже відбулося, чи ще ні? І як правильно перейти від одного до іншого? Воно відбувається. Переосмислення традиційних совєтських, так би мовити, заходів, воно відбувається. Іде зрушення сьогодні на рівні навіть нашої області. Дуже велику, дуже добру, дуже хорошу справу зробила Ірина Мирославовна Костенкевич, яка лобіювала дуже відновлення музею Косачів і так далі, проведення навіть того ж фестивалю. Тобто глибина фестивалів, глибинність якраз станом на сьогодні, вона дійсно відроджується, воно сьогодні відходить. Всі заходи відходять сьогодні від традиційної тої пострадянської такої, знаєте, так сьогодні немає. Сьогодні дуже креативно. Сьогодні в нас в громаді, знову ж таки, повторюся, в Бурухові відбуваються дуже гарні свята. По всіх селах, там, в Лищі, в Підгайцях. Тобто підхід сьогодні зовсім відрізняється від того підходу, який був. А це залежить від людей. Да, їх тяжко. Сьогодні багато культурних працівників чи працівників закладів культури, вони ще старої закалки, коли випускали ще тоді, ще там 20-30 років.
років назад, да, вони старої закалки, вони звикли, що так, так і так має бути, а формат якийсь має бути. А сьогодні ми від того формату трошки відходимо, сьогодні в нас в громаді багато молодих креативних людей, які реально, і правильно ви кажете, вони змінюють оту саму поверхневість таку, а глибше заходять, чи вірніше, глибше купають до якоїсь, ну я б не сказав проблеми, а якоїсь події, яку варто висвітлити. І вони це й роблять. Тобто я бачу на рівні своєї громади, на рівні області, що підхід реально він став набагато глибшим, набагато кращим і набагато цікавішим для людей. Які б ще проєкти хотіли зреалізувати як на рівні області, так і на рівні громади? На рівні громади ми б хотіли б реально реалізувати якісь масштабні проєкти через з допомогою культурного фонду. В нас є багато задумок, в нас є задумка відродити потужний колись який фестиваль, який гримів на всю округу в Хорлупах Примаків. У нас є задумка реалізувати фестиваль Івана Купала в Лищі, там на престольний праздник. У нас є реальна задумка зробити потужне богатирське свято і поєднати його з Днем громади в Липинах на Трійцю. І задумок є багато. Фінансової підтримки потрібно, бо якщо ми всі задумки будемо культурні втілювати, то тоді на інші речі не залишиться грошей. Але хочемо також, сьогодні, буквально вчора було засідання робочої групи по написанню стратегії розвитку. Стратегію розвитку обов'язково ми будемо вказувати ті речі, які ми хочемо провести в культурному саме напрямку. І я думаю, що якщо стратегії ми пропишемо, той чи інший фестиваль, я думаю, що на нас звернуть увагу мужі обласні і мужі державні. Я думаю, все буде добре. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Валентин Приходько, депутат Волинської обласної ради. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Актуально». Побачимось.